Аліса в країні див, розділ перший униз і вглиб кролячої кролячою норою. Аліса тяжко занудьгувала, сидячи на березі без діла. Разів зо два зазирнула вона до книжки, яку читала її сестра, але не знайшла там ні малюнків, ні розмов. Ет чого варта книжка без малюнків та розмов? зітхнула Аліса. Вона сиділа й думала, наскільки це можливо у спеку, коли туманіє голова і злипаються повіки. Піти чи не піти нарвати квіток, це ж бо така втіха сплести собі з них віночок. Аж тут повз неї промайнув кролик, білий з рожевими очима. Диво, звісно, невелике, як не дивина було й почути, що кролик бубонить собі підніс. Ой, лишенько, лишенько, як я забарився. Згадуючи про це опісля, вона подумала, що мала б таки здивуватися, але тієї миті все видавалося цілком звичайним. Та коли кролик раптом добув з нагрудної кишеньки годинника і, зиркнувши на нього, поспішив далі. А ліса схопилася на ноги. З роду віку ще натраплявся їй кролик з нагрудною кишенькою та ще й при годиннику. Аж тремтячи з цікавості, вона кинулася за ним навздогін і, на щастя, ще встигла помітити, як він гулькнув у велику кролячу нору під живоплотом. Аліса з розгону пірнула слідом за кроликом, навіть не подумавши, як буде звідти вибиратися. Якусь часину кроляча нора йшла рівненько, немов тунель, а тоді зненацька урвалася. Так зненацька, аж Аліса і нащулась, як жухнула навстроч у який глибочений колодязь. Чи то колодязь був просто таки бездонний, а чи так повільно вона падала, але дорогу їй не бракувало часу роззирнутися і поміркувати, що ж буде далі. Найперше Аліса глянула вниз, щоб бачити, куди вона падає. Але там було темно, хоч в око стрель, тоді вона оглянула стіни колодязя. На них була сила селена маленьких мисників та книжкових полиць. Подекуди на кілочках висіли мапи і картини. З одного мисника вона прихопила баночку з наліпкою помаранчеве варення, та ба виявилося, що вона порожня. Викидати її було лячно, ще вбік когось унизу. Тож Аліса примудрилася тицнути банку на одну з поличок, повз яку пролітала. Ова. чудувалася Аліса. Після такого падіння не страшно і зі сходів скотитися. Ото вдома дивуватимуться, яка я хоробра. Та що там сходи. Тепер я її не пискнула б, якби впала навіть з даху. І це, мабуть, було правдою. Униз, униз, униз. От би падати так до безкінечності. Цікаво, скільки миль я вже пролетіла, міркувала Аліса вголос. Мабуть, уже й до центру землі недалеко. Ану, прикиньмо. По-моєму, до нього ще десь 4 тисячі миль. Аліса, бач, просвітилася в цих питаннях на уроках у школі, і хоч зараз була не найкраща нагода хизуватися знаннями, слухати нікому, а все ж попрактикуватися ніколи не завадить. Так, здається, саме стільки, але тоді постає питання, на якій я широті і довготі. Аліса уявлення не мала, що таке широта і довгота, але ці поважно. Вчені слова, неабияк тішили її вухо. Трохи згодом вона знову заходилася міркувати в голос. А що як я провалюся наскрізь? Ото буде кумедно вигулькнути серед людей, що ходять униз головою. Антипатки чи яких там? Вона була навіть рада, що ніхто зараз її не чує, бо слово пролунало якось трохи не так. І тоді зрозуміло, мені доведеться запитати, у яку країну я потрапила. Перепрошую, добродійко, це Австралія чи Нова Зеландія? Тут Аліса спробувала зробити реверанс. Уяви собі реверанс у повітрі і спитай себе, що з того вийшло б. Тільки що вона про мене подумає, що я якась невігласка, мені не годиться. Може, десь буде написано униз, униз, униз. Зничев'я Аліса знову заговорила. Уявляю, як Діні буде сумно сьогодні без мене, діна це кішка. Хоч би ж не забули, коли питиму чай, поставити їй блюдечко з молоком. Діно, кіцюню моя, як жаль, що ти не зі мною. Миші так глибоко боюся, не водяться, але кроти, близькі, мишачі родичі тут, мабуть, є. От лише чиї їдять коти кротів. Тут Алісу почав змагати сон, і вона вже бубоніла собі, ніс немов крізь дрімоту, чи їдять коти кротів, чи їдять коти кротів. Часом виходило щось таке, чи їдять? кроти котів, бо коли не знаєш відповіді на питання, то байдуже з якого боку його ставити. Аліса відчувала, що дрімота вже заволоділа нею. І їй почало снитися, ніби вона гуляє по підручці з Діною і цілком серйозно запитує: Ну, бо, Діно, признавайся, чи ти колись їла кротів? Коли це враз гу-гуп, і вона опинилася на купі хмизу і сухого листя. Політ закінчено. Аліса ні нітрохи не забилася і швиденько схопилася на ноги, підвела голову догори, там усе тонуло в темряві. Зате попереду виднів ще один довгий коридор, і в ньому миготіла, швидко віддаляючись постать білого кролика. Гаятись не можна було й хвилини, а ліса, як вітер, помчала за ним і ще встигло почути, як він проказав, звертаючи заріг Ох, бідні мої вушка, мої вусики, як же я запізнююсь. Здавалося, він був зовсім близько, та коли Аліса і собі звернула за ріг, за кроликом і слід пропав, а вона опинилася в довгому низькому коридорі, освітленому рядочком підвішених до стелі ламп. Довкола було багато дверей, але всі позамикані. Аліса пройшла коридором з одного боку, вернулася з протилежного, дорогою вона торгала всі двері поспіль. І тепер сумно брела серединою розмірковуючи, як же їй звідси вибратися. Раптом Аліса наштовхнулася на маленький триногий столик, весь із суцільного скла. На ньому не було нічого, оприч крихітного золотого ключика, і Алісі відразу спало на думку, що це, мабуть, ключ від котрихось дверей. Ключик підійшов до дверцят, за якими знаходився придивний сад. Алісі дуже кортіло потрапити туди, але вона була завеликою. Бачиш, останнім часом Алісу спіткало стільки всіляких дивовиш, що вона почала сумніватися, чи в цьому світі так уже й багато справді неможливих речей. Збагнувши, що біля дверцят вона нічого не вистоїть, Аліса повернулася до столика не без надії знайти там якогось іншого ключа чи бодай інструкцію для тих, хто хоче скластися, як підзорна труба. Цього разу на столику вона побачила маленьку пляшечку. Раніше її точно не було, подумала Аліса, з прив'язаним до шийки паперцем, де гарними, великими літерами було видруковано Випий мене. Коли тобі пропонують випи мене, це, звісно, чудово. Але мудра маленька Аліса не збиралася діяти з опалу. Ні, сказала вона собі спочатку я гляну, чи нема тут де напису отрута. Проте на цій пляшиці такого напису не було, тож Аліса таки відважилася з неї нацьорбнути. Виявилося, що це доволі смачно. Як пиріг з вишнями, зварений крем, ананас, смажена індичка і риска і гарячі грінки разом узяті, і Аліса хильцем спорожнила пляшечку. Цікаве відчуття мовила Аліса. Здається, я стягуюсь, як підзорна труба. І справді, тепер вона заледве сягала десяти дюймів, і ж проясніла на думку, що такий зріст дасть їй нарешті змогу пройти крізь дверцята в той чарівний садок. Упевнивши, що з нею нічого більше не діється, вона вирішила мерщій податися до саду. Бідна Аліса. Біля дверцят вона похопилася, що забула золотого ключика. А коли вернула до столика, то зрозуміла, що тепер до ключика їй не дотягтися. Вона виразно бачила його знизу крізь скло і навіть пробувала вилізти вгору по ніжці, але ніжка була заслизька. Натомившись від марних зусиль, бідолашка сіла і заплакала. Годі, сльозами тут не поможеш, наказала вона сама собі. Раджу тобі зараз же перестати. Зазвичай Аліса давала собі непогані поради, хоча й рідко до них прислухалася. А подеколи картала себе аж до сліз. Якось пригадується, навіть спробувала нам'яти собі вуха за те, що змахлювала, граючи сама із собою в крокет. Ця мала химерниця страх, як любила вдавати двох осіб на раз. Але тепер подумала Аліса нема сенсу отак роздвоюватися, мене заледве ледве і на одну вистачає. Аж ось її погляд упав на невеличку скляну скриньку під столом. Вона відкрила її і побачила там малесеньке тістечко, на якому красувалися викладені смородинками слова. З'їж мене. А що ж і їм, промовила Аліса. І коли від того побільшаю, то дістану ключа, а зрібнюю ще дужче, то просунуся під вірцятами так чи інак, а в садок я потраплю однаково. Тож вона відкусила ще шматочок і незабаром доїла все тістечко.